унікальним можна назвати пса породи бультер'єр. У його характері поєднуються неймовірно сильний дух, ніжність і почуття гумору. Ця тваринка настільки енергійна, весела та грайлива, що поруч з нею просто неможливо занудьгувати. Песики цієї породи непосидючі, тож завжди знайдуть собі розвагу. Якщо, наприклад, бультер'єра залишити на самоті, він з легкістю може погризти речі або почне голосно завивати. Улюбленим захопленням цих тварин є гра. Вони із величезним задоволенням будуть бігати за м'ячем впродовж багатьох годин, навіть не відчуваючи втому. Єдиним недоліком є невміння товаришувати з іншими тваринами, але така риса для бультер'єрів – рідкість.